Площа біля місцевого будинку культури поступово заповнювалася жителями та гостями Василькова. Організатори потурбувалися, щоб процес очікування не був для виборців виснажливим та втомлюючим. Доки Віталій Кличко наближався до пункту призначення, люди насолоджувалися виступами іншого Віталія – Козловського. Як на тій чорнобривці погляну, бачу маті стареньку, бачу руки твої, моя мамо. Твою ласку я чую, рідненька. Надалі, надалі, якщо на грані ми, все отпускать, а зачем любить? Надалі, надалі, прошлое ворошить. Надо любить лишь, просто любить. Надалі, надалі, если на грани мы, все отпускать, по течению плыть. Надалі, надалі, прошлое порошить. Надо любить лишь, просто любить. Далі на сцені з'явився лідер партії «Удар», який привітав усіх присутніх та пояснив мету свого візиту. Я дуже радий приїхати до вас. Я дуже радий і щиро вдячний за те, що ви прийшли на зустріч. Чому я приїхав до вас? Чому я стою перед вами на цій сцені? Яка мета? Чому Кличко займається політикою? Які цінності, пріоритети, для чого ми прийшли в політику, це дуже важливо почути, і я приїхав. Я приїхав не за вашими голосами, я приїхав за вашими серцями. Політик аналізував результати розвитку України, починаючи з часів здобуття незалежності і завершуючи сьогоденням, а також знайшов винних у теперішніх бідах українців. 20 років пройшло. Дуже швидко, і в минулому році ми святкували 20-річчя незалежності. І багато людей питали. Було таке питання, яке вводило в стопор будь-кого. А чим ми можемо, українці, пишатись за останні 20 років? Ми можемо пишатись досягненнями науковців, діячів культури, ми можемо пишатись нашими спортсменами, але ми не можемо пишатись стандартами життя, заробітною платнею. Ми не можемо пишатись ні економікою, ні політикою. Навів Віталій Кличко і приклади позитивного розвитку інфраструктури таких європейських країн, як Польща, Словаччина, Угорщина та Чехія. Та висловив своє нерозуміння, чому наша країна досі не спромоглася досягти їхнього рівня життя. Я хочу жити у себе на батьківщині, але хочу жити по нормальним стандартам життя. Я знаю, що таке стандарти життя, тому що я це не таємниця. Я жив на Заході і знаю про ці стандарти, не як турист. Знаю не з екрану телебачення. Я впевнений, що ті ж самі стандарти ми можемо зробити. Але є люди, які зацікавлені, щоб нічого не відбулося. Вони все роблять, тому що вони бояться загубити свої посади. Основне гальмо розвитку нашої країни політик вбачає у корумпованості влади. На його думку, нинішня влада взагалі не зацікавлена в знищенні корупції. Коли чую, що вони борються з корупцією, їх боротьба нагадує боротьбу, якщо бджоли борються проти меду, вони не борються, вони живуть з цього. І ми цих людей знаємо, знаємо кожен день. Нас обманули багато разів, і є люди, які кажуть, від нас нічого не залежить, ми на нічого не впливаємо, дійсно. Але я хочу сказати, ті люди, які так думають, дійсно, від них нічого не залежить. Вони ні на що не впливають. Можна чекати. Можна чекати. Ми 20 років чекали. І час пройшов так швидко, так, як одна хвилина. І наступні 20 років можуть пройти ще швидше. Лідер партії «Удар» переконаний, що змінити теперішню Україну зможе когорта однодумців з високими морально-етичними якостями. І багато людей йдуть в політику, щоб заробляти гроші. Мені гроші не потрібні, мені не потрібні посади, мені не потрібні крісла, ці значки чи недоторканність. Я хочу жити в нормальній сучасній країні. Чому я так впевнений в своїх силах? Тому що ми боремось за ідею.
наша ідея, мрія жити в сучасній країні. Найважливіша, найвища цінність в сучасній країні – це людина, її права, свобода та закон. А яка цінність у нас, а? Останні часи? Гроші. Гроші, тому що кожен з вас знає, кожен з українців знає, що ми можемо все купити за гроші. Будь-яку посаду. Одним з таких однодумців Віталій Кличко вважає Сергія Морозюка, якого особисто представив на зустрічі з васильківцями. Людина, яка балотується по вашому виборчому округу, яка йде в нашій команді, яка взяла себе відповідальність перед партією, переді мною. Ми всі взяли відповідальність перед нашими виборцями. По 94-му округу балотується Сергій Миколаївич Морозюк. Будь ласка. Перед присутніми, а також перед лідером своєї політичної сили Сергій Морозюк ще раз присягнув на вірність партії. Я не зраджу, це однозначно. Далеко не всі присутні схвалили кандидатуру Сергія Морозюка, однак Віталій Кличко одразу розвіяв ці сумніви. Всюду розказують, що Кличко, проєкт банковий, що нас купили, що ці люди кримінальні. Отакий от дрібний матеріал розповсюджують, що продавались, що Кличко кримінальний, що я зобов'язаний своїми перемогами, якимось там кримінальним авторитетом, брехня. Це брехня, я їй одне хочу сказати і запевнити кожного з вас. Ніколи за мене не було соромно в спорті, ніколи не буде за мене соромно в політиці. Я несу відповідальність за кожну людину. І кожну людину ми вивчили. І більше того, хочу сказати, що ми єдина партія, яка оприлюднила кандидатів, відкриті списки віддала журналістам, громадським організаціям чесно. І кожна організація звернула увагу на тих людей, якими вони були незадоволені, ті, які були при владі, ті, які мають сумнівну репутацію. 15% людей з нашого списку ми викрестили, відчистили, єдина партія. І тому, я хочу сказати, ми боремося за прозору політику. Відповів Віталій Володимирович на питання, які турбували людей. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а ви в майбутньому плануєте об'єднуватись з партією регіонів? От з ким? А от з партією регіонів, яка показала своє справжнє обличчя, ми ніколи не будемо об'єднуватись. І регіони та комуністи ніколи. Дякую. Продаж землі після виборів – питання, яке теж озвучувалося на зустрічі. Лідер УДАРу висловив свою чітку позицію з цього приводу. На сьогоднішній день ми вимагаємо поставити мораторій на продаж землі, тому що так станеться, що українцям землі не залишиться. Буде тільки у купки людей, у сім'ї, там, у родини, яка там знаходиться при владі. Тому мораторій на продаж землі на декілька років вперед. Найменше цікавили виборців і питання оподаткування малого бізнесу, а також розвитку сільського господарства в нашій державі. Ми підготували проєкт, де звільняємо молоді підприємства малого бізнесу від податку на прибуток на 3 роки. На 5 років ми звільняємо їх на селі та депресивних територіях. Ми повинні дати ґрунт для того, щоб сільське господарство також розвивалось, промисловість розвивалась, малий та середній бізнес, щоб були робочі місця, щоб були доходи в бюджет. Це наші пріоритети. І ми ці законопроекти вже підготували. Дякую за питання. Наостанок кожен бажаючий міг отримати автограф чи то від боксера зі світовим ім'ям, чи то від успішного політика. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Барт», Васильків.